Шановні журналісти, цього року мені випала честь вітати вас із вашим професійним святом в новій для себе якості міністра доходів і зборів. Як вам відомо, наприкінці минулого року відбулося об'єднання податкової і митної служб у єдине міністерство. Це важлива інституційна реформа, яка має велике значення з точки зору розвитку національної економіки, створення сприятливого бізнес-клімату в країні. Місія міністерства визначена – адмініструвати податки, збори, митні платежі і наслідок, забезпечувати наповнення доходної частини державного бюджету. Ми створюємо відомство європейського зразка і зацікавлені в тому, щоб цей процес проходив також по-європейськи, максимально відкрито, прозоро, з потужним громадським контролем за нашою діяльністю. І у цьому ваша допомога для нас безцінна. Особливо в регіональному інформаційному просторі, де на місцях безпосередньо відбуваються процеси інтеграції двох служб. Дозвольте мені щиро подякувати вам за ваш наполегливий пошук істини та сумлінне висвітлення суспільно важливих тем. Звісно, Міністерство доходів, як відомство, на яке покладено відповідальність за реалізацію податкової та митної політики, особливо приємно бачити, що питання нашої компетенції займає одне з пріоритетних місць серед висвітлюваних вами тем. Ми не боїмося гострої полеміки, яка розгортається на сторінках паперових та мережевих видань в ефірі телеканалів, адже інформаційний вакуум, відсутність зворотнього зв'язку з суспільством – це набагато гірше. Ми дуже вдячні вам за це, що ви цього вакууму не допускаєте. Так само, як не допускаєте викривлення фактів необ'єктивності. Хочу відзначити вашу професійність, майстерність та активну громадську позицію. Ми бачимо сьогодні у регіональних мас-медіа плюралізм «Дума», всебічне висвітлення діяльності органів міністерства, незаангажованість. Ваша активна робота – запорука формування податкової культури у суспільстві. Її виховання – завдання на перспективу для кожного, хто пов'язує свою долю та майбутнє своїх дітей з Україною. Ми вдячні вам за те, що можемо називати вас союзниками та соратниками у створенні високого рівня податкової культури у суспільству та в регіональному просторі також. Бажаю вам натхнення, ентузіазму, цікавих тем та співрозмовників, визначення від колег та вашої аудиторії, до якої звертається ваше гостре слово. Дійсно, створення міністерства – це дуже важлива інституційна реформа, яка проходить. Я не можу сказати, що вона проходить дуже просто. Але сьогодні ми разом з тією командою, також регіональною командою, ми сьогодні робимо певні кроки в цьому напрямку. Яка найбільша проблема, яка вона є і у нас, і я розмовляв з моїми колегами, котрі також проходили цей путь, це об'єднання двох служб ментально. Це для того, щоб митник та податківець стали робітниками міністерства, а не залишились митник митникам, податківець податківцем. І в цьому наше полягає саме найголовніше завдання – інтегрувати ці процеси так природні, для того, щоб кожен сьогодні працівник, який був податківцем або був митником, став робітником міністерства. Що стосується інших питань організаційних, то сьогодні вони все вирішені. Ми поставили во главу кола, поставили питання, щоб, не дай Боже, не зробити будь-яких незручностей для платників податків, для тих, хто користується послугами митниці та послугами податкової. І, як я вважаю, але краще цю оцінку надаєте ви нашій роботі, ми з цим на даному етапі впорались. Ми завдяки об'єднанню досягли збільшення надходжень до державного бюджету, ми зуміли оптимізувати кількісний склад міністерства, оптимізувати ті процеси, які дублювалися. Ми сьогодні виставимо дуже потужні електронні бази,
де завдяки втіленню новітніх технологій ми будемо бачити більше інформації і реагувати на ті ризики, які є, ризики несплати до бюджету. І все це нам вдається. Можливо, у нас є бажання це прискорити і зробити це швидше, але я вважаю, що якість не повинна страждати. Для мене це дуже яскрава розмова. Мені дуже приємно сьогодні спілкуватися. Я ще раз від щирого серця хочу поздоровити вас з професійним святом, побажати вам цікавих матеріалів, цікавої роботи. Тому що я завжди казав, що не можна жити 2 дні, а 5 днів працювати. Ми повинні жити 7 днів, а для цього наша робота повинна бути інтересною. Ви вмієте робити не тільки свою роботу інтересною, а ви вмієте робити інтерес і в суспільстві. Я бажаю вам натхнення, я бажаю вам успіхів, і я запевняю вас, що Міністерство доходів і зборів завжди буде тим партнером, який буде поруч з вами, який буде разом з вами працювати, створювати інтересні теми, надавати можливості всі, які є в нас, і ми будемо максимально відкритими. А вам здоров'я, успіху, всіх благ. Це свято. Шановні представники засобів масової інформації, щиро вітаю вас професійним святом Днем журналіста. Цей день об'єднує людей творчої, неспокійної професії, важливість якої складно переоцінити. Сьогодення, як ніколи, потребує уважного і поміркованого погляду на факти та події, а головне – їх оперативного осмислення та професійного висвітлення. Пристрасне слово журналіста не просто піднімає дух, воно зцілює у людях віру, вселяє надію та є неоціненною підтримкою на шляху якісних перемін у житті. Кожен з вас на своєму робочому місці творить історію сьогодення, правдиво і об'єктивно відображаючи сучасність. Через багато років наші нащадки аналізуватимуть нинішній розвиток суспільства не лише із підручників, а із газетних і телевізійних архівів. Відрадно, що позиція ваша є завжди виваженою, а розуміння об'єктивних реалій визначальним у вашій журналістській роботі. У царині сплати податків праця журналіста набуває особливого значення, адже інформаційні матеріали, що висвітлюють галузь оподаткування, сприяють усвідомленню суспільства важливості наповнення бюджету, а це є основою успішного соціально-економічного розвитку регіону і держав в цілому. Особливо цінною є ваша робота сьогодні, коли країна вчиться жити за новими правилами оподаткування. Адже саме через засоби масової інформації ми маємо згоду донести до широкого кола платників податків новації податкового та митного кодексів України. Практичні кроки інтеграції податкової і митного відомства у високоякісну сервісну структуру європейського зразка. Висловлюю глибоку вдячність усім журналістам, редакторам, режисерам, працівникам радіомовлення, телебачення, газет, журналів, інтернет-видань за вашу невтомну працю на цій благородній і відповідальній нині, за розуміння та підтримку ініціатив Міністерства доходів і зборів України, допомогу у утвердженні його сучасного позитивного іміджу, постійну налаштованість на співробітництво. Саме ваше переконливе слово відіграє значну роль у формуванні громадської думки, якісно нового світогляду людей, їхнього економічного мислення. Впевнений, що ми плідно співпрацюватимемо пліч-опліч, роз'яснюючи податкове законодавство, переконуючи громадян нашої країни, Буковини, що добровільна сплата податків – це є громадянський обов'язок кожного перед державою. Напередодні професійного свята щиро зичу вам, шановні журналісти, великих тиражів, максимального наповнення читацької, слухацької та глядацької аудиторії, розширення кола друзів, а також міцного здоров'я, особистого щастя, сімейного благополуччя, нових цікавих тем, гострого пера, сміливих проєктів та наполегливості в досягненні нових висот на ниві журналістики. Щиро бажаю, щоб журналістські новини завжди були об'єктивними, статті та інтерв'ю яскравими, а гонорари величезними.
ТОВ «Міська телерадіокомпанія Чернівці» за своєчасне та об'єктивне висвітлення. Діяльності Міністерства доходів і зборів України та з нагоди професійного свята Дня журналіста. Який звіт? Дякую. Професійного свята Дня журналістики України. Подарунок і головного редактора громадського політичної газети «Буковина» Чернівецька область за своєчасне та об'єктивне висвітлення діяльності Міністерства доходів і зборів України та з нагоди професійного свята Дня журналістики. Здорово. Наші по оподаткуванні таким чином відбудову сьогодні розглядати разом.